Повернімося до штабу Петра Порошенка. Там працює Олександр Васильченко. Олександре, знову вітаю. Як у штабі Порошенка зараз коментують сьогоднішнє голосування? Прошу. Ще раз вітаю, Олексій. Виступ Петра Порошенка щойно закінчився. Було кілька несподіванок, але все по порядку. У штаб президент приїхав своєчасно разом з дружиною. На початку своєї промови він подякував своїй команді. Потім звернувся до всіх українців і закликав всіх ніколи не здаватися. Він нагадав про виклики і тиск, які, за його словами, були з різних сторін, в тому числі з боку країни-агресора. Потім Порошенко прокоментував попередні результати екзит-полу і, власне, ось що він сказав. Ніколи не здавайся. Чую я і зараз, коли бачу ці результати екзит-полів. А вони очевидні. І дають підстави зараз подзвонити моєму опонентові і привітати його. Зробити так – це вперше в практиці. Але зробити так, як прийнято в цивілізованих європейських демократичних країнах. Сьогодні, 21 квітня, бо я завжди маю пам'ятати, що завтра настане 22 квітня. І нам треба кожному з нас, кожному з членів моєї команди, фантастичної команди, друзі, з 22-го нам треба об'єднатися і боронити Україну. І нам потрібні спільні зусилля. Дорогі українці, вже наступного місяця я залишу пост глави держави. Так вирішила більшість українців, і я сприймаю це рішення. Я піду з офісу, але хочу твердо наголосити, я не йду з політики. І вже під кінець своєї промови Порошенко запевнив, що його команда продовжить працювати над європейським напрямком розвитку країни. Підкреслив, що вибори пройшли чесно і прозоро, наголосив, що допоможе своєму опоненту прийняти всі справи і не буде перешкоджати. І запевнив, що у Зеленського буде дуже сильна опозиція. Промова Порошенка була емоційною, судячи з риторики, не останньою. Додам тільки, що починав і закінчував свою промову президент цитатами Вінстона Черчилля, порівнявши свій програш з програшем британського політичного лідера минулого століття. Ось така алегорія. На цю хвилину у мене все. Олексій. Дякую, колего. Це був Олександр Васильченко зі штабу Петра Порошенка.